Всім привіт, друзі! Ми знаходимося на каналі Фрагматік і продовжуємо знайомитись з командою. Тому сьогодні в нас на інтерв'ю Рінжі. Привітайся, будь ласка. Всім привіт, хлопці. Мене звуть Вадим. Граю під ніком Рінжі. Я з України, міста Кривий Ріг. Найс. Так, давай тоді по питаннях одразу. Коли почав грати в Counter-Strike, розкажи про це. Почав грати я в КС ще з років 8-9. Я вперше побачив це у батька, як він грає в КС 1.6 проти ботів. Але мене спершу не дуже зацікавило КС. Тому що там просто бігали боти, ти їх місиш і все дуже легко було. Але коли я дізнався, що можна зайти на сервер та грати проти реальних людей, то там вже пішла заруба платна. Там вже зацікавила тебе ця тема, так? Так, звісно. Там по 400 фрагів за пару днів на серверах було. Це круто. Це, до речі, досить ранній такий вік, коли почав грати. Коли ти почав саме професійно грати в КС? Типу, от почав, зрозумів, що це твоє і що цим треба займатися, і там, можливо, якісь перші команди почав збирати щось таке? Професійно прямо грати з років 16, мабуть. Я апнув в моменті різко дуже топ-20 України десь на Фейсіті. Мене помітили хлопці з України, позвали. Це був Дельфа та Альфа. Вони тоді були жорсткими. Виграли Кубок України, наче в Києві. Там якийсь був шалений призовий на ті роки. І все, так я почав набиратися досвіду. І грати десь більш-менш вже гарно. Добре, розкажи, будь ласка, про свою роль в команді. От зараз яка твоя роль в команді? І, можливо, як ти до цього прийшов? І чому ти вибрав саме цю роль? Зараз я граю на ролі АВП, я в команді снайпер. До ролі, який прийшов, навіть не знаю, я завжди не розумів, мабуть, як люди можуть так грати з Авіком, ну, м'яко кажучи, не дуже. Бо вони його беруть якось на фейсіті, вже тому, що він вбиває з одної пулі, і це в них все, що є в голові. Вони ніяк не розвиваються і завжди там ганяють, скаде 1-1, 1-2. Тобто ніякого імпрову прям нема у них. Так, а коли я, не граючи зовсім з АВП, там міг подивитися, знаєш, 2-3 демки, мабуть, на одній мапі якісь. Міг зайти там 15-2, наприклад, зіграти з хорошим КД, імпактом. І так я розумів, що просто мені подобається ця роль, та в мене якось воно само входить. Ось. Ну, коротше, ти бачиш, що люди якось нестабільно грають, і тобі це не подобалось, і ти просто вирішив розвалювати сам за ВП і прийняв на цю роль. Так, прям не подобалось. Це було нормально, але я вважав, що можна і краще. Угу. Розумію. Слухай, в мене тут таке питання. От що ти думаєш про свою команду, в яку ти зараз прийшов, тобто Фрагматік, до нас? Про кожного гравця, можливо, окремо, або просто як в загальному? Ну, в цілому, хлопці вже досить досвідчені, так, вже не малята, можна так сказати. Майже кожного з них, окрім капітана Шайні, я знаю вже більше років 4-5. Тобто, якийсь коннект вже з самого початку в нас є. Так. Ну, всі гарно стріляють. Це що я можу сказати. Гарно розуміють гру. І я вважаю, що ми, ну, тір 3-2. От якщо попетіти нормально, то тір 2 навіть теж можна спокійно і поетапно дойти. Угу. Круто. А от ти дивився останній сезон команди Фрагматік? Як так, в них не вийшло вийти в Advanced, на жаль. Я так періодами дивився, так. А от що думаєш саме про останній сезон? Можливо, ти бачив якісь ігри, де ти б міг сказати, блін, от був би тут я б зараз розвалив. Ні, ну прям такого немає, але хлопці, я знаю, що вони багато тренувалися, старалися дуже. Мабуть, нерви зіграли. Їм там
навіть на матчу, а наче однієї карти не вистачило, ну, щоб так. вийти в адванс. Тобто вже перемога була в руці, але як це? Ну, не впоралися просто з нервами, Так, можливо, так. нерви. Я вважаю, що нерви — це Це нормально треба в якось КСі. ментально фіксити, і все. Ну, так, це нормально в КСі, і я сам себе пам'ятаю, коли грав багато ігор за HLTV, боже, це було просто якась жесть. Там буває, руки трясуться так, що це капець. Ось, давай тоді відійдемо трошечки від контри. Розкажи, будь ласка, чим займаєшся поза грою? Там навчання, спорт або якісь, можливо, інші хобі? Що тебе відволікає від контри? Періодично я ходжу в зал. Не дуже часто, але коли є настрій, можу піти. І я зараз в Україні вже закінчив своє навчання на комп'ютерного інженера. І зараз я проживаю в Норвегії, вивчаю норвезьку. Там обов'язкові курси язика. Це в мене в Німеччині також обов'язково треба вчити німецьку. Це, в принципі, нормальна так, практика. Так, в тебе B2, наче? Ну, я вже на C1 ходжу, так. О, це вже взагалі там. Ну, я А1, я такий п'ятий левел фейсі там. Ну, до цього ще йти, йти, насправді, треба. Щоб спокійно розмовляти і розуміти всіх. Так. Дивись, ти кажеш, що ти в Норвегії зараз, так? Так. Тобто, ну, можна сказати, що ну, ти один там проживаєш зараз, чи з тобою є сім'я, чи якась, можливо... Сім'я я живу. А, ну сім'я. Тобто, просто тут таке питання, хто найбільше тебе підтримує? Ось. То, мабуть, і сім'я більш мене підтримує. Угу. Більше такого нікого нема. Тобто, ті, з ким проживаєш, постійно так, підтримують. Так, мама, тато, брат, молодший. Розуміють вони тебе, чим ти займаєшся, в принципі, і так, звісно, що ти розуміють. Робиш? Я багато разів розказував вже. Показував якісь там відоси з ланів тощо. Класно. Ну, я думаю, вони також тебе багато підтримують через те, що ти не закинув своє навчання, в принципі. Ти, я так розумію, закінчив університет і типу, зараз приїхав і навчаєшся також, там норвежську вивчаєш, це дуже круто. І вони бачать, що ти різносторонньо розвиваєшся, не тільки контракт, забив на життя і все. Це, ну, це в тому числі, звісно, це так всі батьки, так, щоб це не важливо. Втикав в компі. Так. Тоді останнє питання. Які поради або настанови можеш дати гравцям, які тільки починають грати в КС, або от починають грати професійно, але от щось в них не виходить, або, можливо, хочуть почути якусь пораду? Ну, якщо починаєш грати просто в КС, то насамперед просто отримай задоволення від гри. Це все, що я можу сказати. Але якщо ти розумієш, що в тебе левел гри трошки більше, аніж Big Star, то я не знаю, поки ти молодий, треба, зараз тенденція дуже велика, що молодих розбирають в академки, то треба туди рватися, набиратися досвіду максимально, як тільки можна. Це Бурмілов, хороший тому приклад, йому лише 16, його ну, вже так. Взяли в Маус академку. Так. І вчора він дуже вони агресивний виграли. Навік, наскільки я знаю. Так. Я думаю, йому там трошки вправлять мізки в хорошому сенсі. Ти, наприклад, з нього може вийти спокійно тір один, угу. Я вважаю. Ну і організація Маус також досить звісно, гарно. Дуже іменита. Та, я в тому плані, що вони гарно виховують свої академічні склади, тобто навіть ростер, який зараз на тір один, там вже 4 гравці чи 3 гравці з Маус NXT колишніх, і тренер також звідти. Тому так, так. Це... Може там навіть заміна торші буде. Ну так. Скоро. Наш український козак. Звісно. Що, друзі, тоді на цьому все. Питання закінчилося. Дякую, що дивитесь канал Фрагматік. Не забувайте підтримувати команду в інших соціальних мережах, які будуть в описі під цим відео. Адже скоро для команди починається сезон ЄСЄ, і їм потрібна ваша допомога і підтримка. До зустрічі. Всім бебе. Підписуйтесь на Фрагматік та Тріпекса.